Яка екологічна ситуація в регіоні? Хто найбільше впливає на чистоту навколишнього середовища? Чому не варто палити листя? Сьогодні в нашій студії представники екологічної ініціативи «Save Дніпро». З ними і поговоримо про ці теми. Отже, Ірино та Павло, доброго вечора. Доброго вечора. Ну, мабуть, логічно було б спитати в першу чергу про «Save Дніпро». Що це? Для кого? Яка подальша мета? Так, нашій ініціативі «Save Дніпро» вже більше року. Коли ми об'єднались, це були звичайні містяни, яким набридло дихати тим повітрям і спостерігати за тим станом довкілля, який є в нашому місті. Дніпро входить в перелік найбільш забруднених міст вже досить довго, і України, і в тому числі Європи. В топ-10, наскільки я розумію. В топ-3. Топ-3. Так, були роки, коли ми очолювали цей список, тому, звичайно, ситуація досить критична. Найбільшим забрудником промисловим саме є ДТЕК «Придніпровська ТЕС». Навколо цієї проблеми ми і об'єдналися рік тому. Ми не професійні екологи, ми містяни, які різних професій, але в силу обставин ми вимушені були прийняти участь в адвокаційній компанії і, сказати чесно, досягли досить великих результатів, тому що саме в той період «Придніпровська ТЕС» хотіла продовжити терміни невиконання своїх зобов'язань і викиди залишити такими, які вони є, напротязі ще 7 років. Але саме тоді запрацював новий закон, це європейський закон, така оцінка впливу на довкілля, і саме тоді Придніпровська ТЕС хотіла перевести свої котли, 4 котли на нове вугілля газової групи. І завдяки нашій участі і великій такі адвокаційні кампанії нам вдалося примусити забруднювачі взяти на себе зобов'язання по встановленню фільтрів, моніторингу довкілля, якимось заходам з поводження з відходами, а саме консервація золошлаконакопичувача в руслі річки Шиянка. І таким чином ми продемонстрували не тільки Дніпру і містянам, а й всій Україні, що якщо громадяни будуть активними, то їм вдасться, і є такі інструменти, завдяки яким можна поліпшити ситуацію в державі і з нашою екологією в нашому місці і в Україні взагалі. І тоді ми задумались, що потрібно для того, аби постійно тримати руку на пульсі, розуміти, який стан довкілля в нашому місці є. Для цього ми розуміємо, що потрібен адекватний моніторинг довкілля. І стану... Я думаю, що про моніторинг і про провальний моніторинг повітря, наскільки я знаю, ви вимагали, і, на жаль, провалилося це питання в певній частині. Давайте поговоримо, чого хотіли, чого не сталося? Хотели, решили пойти вначале самым доступным нам способом, доступным способом, который должен быть всегда, везде, во всех странах. Это мониторинг, который устанавливает государство. Государство должно устанавливать мониторинг на областном уровне и на городском уровне. Мы пошли способом, мы придумали проект, чтобы установили посты экологического мониторинга в городе за счет бюджетных средств и подали проект на конкурс «Бюджет участия». Вложились в рамки бюджета 1 миллион гривен, чтобы 3 точки в городе были с камерами и датчиками замеров разных выбросов, таких как мелкодисперсная пыль и разные газы. И получили отказ от профильного департамента, департамента экологической политики Горсовета, о том, что наш проект не может быть подан в бюджет участия, так как он противоречит правилам. И были перечислены много там пунктов, которые мы нарушаем. От того, что мы не указали, какие газы хотим измерять, мы не указали, в каких точках мы хотим устанавливать посты мониторинга. То есть, простыми словами, чиновники не хотят ссориться с
тими, хто платить бюджет. Так, вперше, так, однією з вагомих перепон і такий причиною, яку нам вказували як головну, це навіщо бюджету витрачати кошти на пости моніторингу, якщо забруднювачі самі будуть встановлювати на межі санзони свої пости моніторингу. Але, як ми бачимо, 26 жовтня запрацював перший пост моніторингу на санзоні, який входить в перелік зобов'язань по ОВД, як про який я розповідала оцінку впливу на довкілля. Але ми взяли показники з 20 числа, відображається статистика, і вже 23 і 24 числа ми помітили, що показники, які там є, вони від'ємні. Ну, тобто ми розуміємо, що підприємство не забруднює, а очищує повітря. Такий собі фільтр стоїть замість посту. Ну, ми, це смішно, звичайно, але ми розуміємо, що вірити таким даним жодним неможливо. Я навіть якщо, тобто це відбулося ввести в оману людей, це відбулось тому, що там показники нуля задрані вищі норми, і коли там пил... Не откалібровані датчики. Так, вручну вони там вводяться. Ну, причин може бути безліч, але це показує те, що віри в такий моніторинг просто не може бути. Тому, звичайно, і навіть після відмови міської ради нам у продовженні нашого проєкту, ми вирішили, що ми не можемо залишитися за заплющеними очима, тому ми прийняли рішення збирати кошти самі. І Паша, давайте про цей проект більш детально, яким чином це відбувається. Ну, після відказу в горсовєті в бюджеті участі, ми поняли, що будемо строїти самі. Сели, собрались, просчитали, что нам нужно, что нам нужно измерять мелкодисперсную пыль, нам нужно измерять всевозможные газы, это диоксид серы, оксиды азота, это сероводород, это аммиак, угарный газ. Просчитали, посмотрели, какие есть предложения на рынке, более детально. То есть для бюджета участия мы тоже готовили предложения, чтобы понимать, сколько нужно будет денег. Но мы искали публично, то есть те, кто готовы выходить на тендер, что нужны реальные предложения были. А когда мы покупаем сами, мы можем покупать гораздо ниже оборудование. Мы можем даже покупать это оборудование, например, у производителя. Есть мировой производитель, новозеландский Arecwall, который даже установлен на тест на санитарно-защитной зоне. Его можно купить в Америке, его можно купить дешевле, чем здесь. Привезти сюда, заплатить все налоги, и получится дешевле, чем покупать у официального представителя. Вот, мы просчитали и поняли, что для первого этапа нам необходимо собрать 75 тысяч гривен, и за эти деньги мы получим мобильное устройство, которое можем измерять мелкодисперсную пыль в любой точке города. То есть мы видим, что сейчас факел выбросов ТЭС там идет на Приднепровск. Сели в машину, приехали, померили. Видим... Вот эти вот данные, они могут со временем послужить открытию уголовных производств? Как думаете? Сложный вопрос. Почему? Для того, чтобы какие-либо данные использовать в суде, оборудование должно быть сертифицировано в Украине. То оборудование, которое мы хотим купить на первом этапе, оно не будет сертифицировано в Украине, оно сертифицировано в США и в Европе. Це не тому, що це погане обладнання, це тому, що сертифікація в Україні на сьогоднішній день паралізована. Тобто ті прилади, які були раніше сертифіковані, вони є, але вони не завжди коректно працюють або недоступні для споживача таких, наприклад, як ми там. А те обладнання, яке є світовими лідерами в цих питаннях, вони, на жаль, не можуть сертифікувати в Україні, тому що процедура така ще не вибудована заново, і тому це європейське, це американське обладнання досить... Нас це не останавливає. Так. Я зрозумів. Дивіться, пролунала цифра 75 тисяч гривень потрібно. Mm-hmm. Скільки вже зібрали, і якщо хтось хоче долучитися, як це має відбутися? Зараз ми вже зібрали, минут прямо перед ефіром ми смотрели, було 42 тисячі гривень ми вже зібрали. Тобто більше половини. Більше половини, так. Тобто ровно місяць ми зібрали більше половини. И если кто-то хочет присоединиться и пожертвовать на пост экологического мониторинга, то у нас на сайте savednipro.org
либо же на страничке Facebook Save Dnipro есть реквизиты и есть ссылка на онлайн-оплату, чтобы оплатить картой в пару кликов. Ну, сподіваюся, що дуже швидко потрібна сума з'явиться. Не можу не спитати ще про одну цікаву річ. Наскільки я розумію, ви зробили певну кампанію чи флешмоб, як хочете, так і називайте, стосовно просвітницької роботи паління листя. Чи так потрібно, чи не потрібно? Давайте, що шкодить, що не шкодить? Давайте про це поговоримо трохи. Так, звичайно. Ми розуміємо, що викиди є не тільки промислові, але й, на жаль, побутові, які переважають зараз в весняний період, ну, коли відбувається спалення листя та інших побутових відходів. І таке забруднення не є безпечним. Воно корелюється з об'ємами промислового забруднення. Тобто це настільки ж шкідливо і це настільки ж об'ємно. І в чому така принципова шкідливість цього забруднення? Оскільки тління, а це ми розуміємо, що це зазвичай саме тління, так, вологого листя, а воно відбувається за низьких температур і з вологою. Тому ці викиди, вони залишаються на рівні нашого вдихання, і оскільки, ну, така температура досить низька, то не розпадаються ці шкідливі речовини, і ми вдихаємо в те, що листя в себе відбрало з промислових викидів. Протягом цього сезону, так, сезону, літнього сезону, воно знову піднімається, і ми вдихаємо. І, на жаль, 90% людей не розуміють шкідливості цього вдихання цього диму і завдають шкоду, у першу чергу, собі, своїм близьким, а це діти, а це люди літнього віку, тому що вони, на жаль, страждають у нас хронічними хворобами, серцево-судинні хвороби, хвороби дихальних шляхів. Це те, що провокує саме таке вдихання цього диму. І шкідливі речовини, які є, це той самий угарний газ, це найоб'ємніше, а він блокує гемоглобін в крові, і гіпоксію постійно відчувають люди. Що таке гіпоксія, думаю, ну, вважаю всім знайоме поняття. І це ті самі найшкідливіші діоксини, які викликають і провокують онкологічні захворювання. І так далі. І тому є, звичайно, є в Україні статті, це адміністративне правопорушення і статті, за якими можуть штрафувати, але процедура досить складна, вам потрібно викликати 102, поліція, так, поліція злочин, має правопорушення адміністративне. Так, і визначити, хто це палить. А ми розуміємо, що не завжди можна визначити, хто розвів багаття, і окрім цього, поліція має передати, якщо це порушення правил благоустрою, то в органи місцевого самоврядування, а якщо це, наприклад, у дворі відбувається, то правила, то це вже не порушення благоустрою, а це завдання шкоди повітрю, і це має бути передаватися в екологічну інспекцію. Звичайно, якщо порушники, це ваш сусід, і ви йому постійно говорите, що це шкідливо і не потрібно мене труїти, а він продовжує, то, звичайно, викликайте 102. Але для того, аби вони розуміли шкоду, ми розробили такі плакати, в яких зазначили і шкоду, яку наноситься здоров'ю, і відповідальність, яка передбачена законодавством. І сьогодні в пабі «Тайм» на Харківській 2 є плакати, де люди абсолютно безкоштовно можуть прийти і отримати свою, там, ну, скільки потрібно, там 10-20 плакатів, і розвісити на вулиці, розвісити в кварталі, і таким чином проінформувати сусідів, що це дуже-дуже шкідливо, і у разі чого вони будуть нести відповідальність. Ну, хочу вам подякувати за ту роботу, яку ви робите, адже це дуже важливо, і сподіваюся побачитись у цій студії знову. Дякую. Дякую. Дякую нашим гостям. Ну, а глядачам нагадаю, що в нашій студії були учасники ініціативної групи «Save Dnipro» Ірина Черниш та Павло Ткаченко.